На порядку денному 116 пунктів, а в залі 30 депутатів. У Мукачеві відбулося продовження засідання 29-ї сесії міської ради 8-го скликання. Обговорили ряд важливих для міста питань, зокрема й тих, що стосуються обороноздатності. Для забезпечення наших захисників виділили 34 мільйони гривень та 7 мільйонів для закупівлі транспорту. Рішення, але найбільш актуальні рішення, я вважаю, це рішення, які спрямовані на підтримку безпекового сектору. Адже в Україні війна, і тому ці рішення є найважливішими. 10 мільйонів гривень було виділено військовій частині 1556, а це 128-ма наша гірсько-штурмова бригада. Було виділено 5 мільйонів на підтримку 27-го прикордонного загону, також 5 мільйонів на обласний військомат. Було виділено також 3 мільйона на управління поліції. Це одні з таких важливих рішень. Земельні питання, що складали значну частину порядку денного, було виключено. Земельні питання були зняті, так як не було знайдено порозуміння в тих чи інших питаннях. Багато питань, а я можу сказати, що половина цих питань не пройшло комісію, а ті питання, які не проходять депутатську комісію, не виносяться згідно регламенту до сесійної зали. Міський голова вніс пропозицію зняти це питання, тому що ми досить плідно працювали, ми 3 дні ходили на земельну комісію, тому що найбільший блок питань був земельних. Фактично не всі питання були зняті, а зняті лише питання, що стосується якихось індивідуальних ділянок або індивідуальних питань. Всі інші питання, які ми опрацювали, це, зокрема, і передачу майна для військових, тому що це також наша комісія розглядала. Ми їх всіх проголосували і пройшли. А міський голова зняв ці питання, тому що дуже багато питань на комісії не пройшло. І він фактично вирішив взагалі зняти їх і повторно виносити, напевно, на комісію, тому що є питання, які він хотів би, щоб пройшли. Також сьогодні виділили кошти для закупівлі генераторів для міськводоканалу, щоб мати можливість забезпечувати водопостачанням та водовідведенням жителів міста. Заклади освіти отримують понад 14 мільйонів гривень для закупівлі альтернативних видів опалення, встановлення протипожежної сигналізації та облаштування бомбосховищ. Обдарована молодь отримуватиме від міської ради щомісячні премії. Я Мукачівської міської ради на 22-23 навчальний рік. Згідно з додатками 1 та 2 до цього рішення, по 15 стипендіатів у галузі освіти та 15 стипендіатів у галузі фізичної культури та спорту. До сесійної зали прийшли волонтери з хабу Венеції, які вже 9 місяців допомагають як військовим, так і внутрішньопереміщеним особам. Вони звернулися до місцевих обранців, аби міська влада надала допомогу хабу. До наших депутатів, аби допомогли хабу Венеція на відшкодування комунальних послуг. Допомагайме волонтери з Закарпаття, хоч ми мукачівські. Ви нам не сердіться, не допомогли ні в чому. Тепер війна дійсно 9 місяців ми в хабі. Ні, ну чекайте, приміщення в нас не було. Нас приютила людина дійсно з великої букви. Міська влада приміщення нас приютила. Нас приютили. Тепер допоможіть у тому, або відшкодувати. Людей меншеся кормить. Ну ви ні в чому не допомагаєте, як міська рада. Я чую. Це були. Також депутат від фракції «Рідне Закарпаття» Роман Бігунець звернувся з запитом щодо запобігання ліквідації стоматологічного відділення. Адже почали надходити звернення вжити дієвих заходів, аби не допустити ліквідацію стоматологічного відділення клініки шляхом скорочення 20 працівників, які є відповідальними саме за лікування пільгових категорій громадян, кількість яких через військові дії значно зросла. Крім того, за звернення місцевих обранців спрямували залишки міжбюджетних трансферів з бюджету Мукачівської територіальної громади як допомогу до районного бюджету в Херсонській області. Також було виділено кошти за нашим зверненням депутатським, було виділено кошти у розмірі 10 мільйонів для Береславського району Херсонської області, для того, щоб відновити пошкоджені бойовими діями будівлі. Багато важливих рішень було прийнято.